Українки – сміливі, вільні та незламні. У Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва відкрили виставку «До Дня матері». Вона містить 60 світлин. На них, зокрема, жінки-військовослужбовиці та волонтерки. Раніше ці світлини експонувалися на різних фотовиставках. Це такі виставки, як «Ми з України», виставка «Сила тило», а також багато різних спільних фотопроєктів. Ми вирішили зробити таку підбірку найкращих світлин, які би відображали красу жінки. Показати, що жінка вона не тільки як господиня, вона і захисниця, так? І українська жінка вона неймовірна, неповторна. Ці світлини зробили фотографи із Хмельницького, Львова, Києва. На цій виставці дуже багато різних портретів, різних майстрів. Деякі роботи вони були зроблені ще задовго до початку так, війни, а деякі світлини вже після 22-го року були зроблені. Одна із фотографій належить хмельницькому фотографу Сергію Успаленку. Це студійна світлина із серії робіт «Дівчина у капелюшку». На жаль, зараз мода трошки, як то кажуть, пішла в шкереберті, я так вважаю. Все-таки оце ретро мені подобається дуже. На жаль, такого дуже мало. Дівчата наші приймають вантаж війни разом з хлопцями. І в штурмових групах, і снайпери, і в більшості випадків, звичайно, це медичні працівники, але простояти навіть за хірургічним столом 12 годин, забирати наших хлопців з полю бою, поранених. На відкриття виставки завітала хмельницька поетеса Неля Нагорянська. Деякі знімки, говорить, стали для неї натхненням для написання віршів. Оця фотографія між вагітною жінкою і дитинкою, оця посередині. Очі тієї жінки і якийсь ковток свіжого повітря, це на полонині дівчата, навіть це на природі дівчата в українських вишиванках, от як надія на якесь нормальне життя. Коли ми тільки тепер зрозуміли, що кожен будній день може бути святом, а нас відібрали навіть свято. Виставка в музеї-студії фотомистецтва триватиме до 28 травня. Ірина Муляр, Марія Соколова. Новини міста.